мене брат, теж військовий. Він вже більше 10 років служить в місті Очакові. Це я від нього захопився. Після школи виявив бажання навчатися. Вступив до коледжу МКТФ, відділення військової підготовки. Закінчив коледж. Моя служба почалася з призначення посади старшини команди артилерійської бойової частини. Там себе відчуваєш як на своєму місці. Ти там повністю перегнаєш в роботу. Відчуваєш всі плюси військово-морських сил. Коли почалась війна, ми перебували в морі саме. Ми за 3 доби до цього вийшли. І я, як старшина корабля, я спостерігав за особовим складом, за їх морально-психологічним станом, підбадьорював, налаштовував на добрий бойовий дух. Ми зараз всі тут постійно, 24/7. Екіпаж то дружний, всі хлопці морально стійкі, великі професіонали свого діла, стали пильніші. Видно, що особовий склад зміцнішав і зміцнюється з кожним днем. Морально стійкішим стає, загартовується. Екіпаж налаштований тільки на перемогу. Іншого варіанту ми не роздивляємося і віримо, і робимо все можливе, щоб це відбулося як можна раніше. Через рік має закінчитися контракт, маю намір підписати ще, продовжити службу, навчатися, маю певну перспективу і велике бажання.